Начальниця відділу земельних ресурсів виконкому Нетішинської міської ради Ганна Тонка пояснює, чому атовцю Андрію Ніколаєву відмовили в наданні земельної ділянки Старому Кривині. Ця земельна ділянка потрапляє в зону Р3. В цій зоні не передбачено відведення земельних ділянок під особисте селянське господарство. Р3 – це рекреаційна зона, зона відпочинку. Ганна Тонка зачитує, що може бути на такій ділянці. Парки, сквери, бульвари, пляжі, набережні, дорожки та алеї, майданчики для відпочинку, ігрові майданчики для дітей, дизайну, скульптурні композиції, об'єкти декоративно-монументального мистецтва, малі архітектурні форми. На ділянці Р3 в Старому Кривині із архітектурних композицій густий очерет та високі бур'яни. Власник дачі, яка межує з ділянкою Р3, Анатолій, на запитання, чи відпочивають тут люди, відповідає. Хіба андатри, вужі, гадюки? Мене діти бояться зайти туди в садок, бо там повзають вужі. Що ділянку в міській раді звуть зоною відпочинку, дивується. Ця зона, це їм таку зону зробити, щоб вони того сиділи. Анатолій розповідає, дачі в Старому Кривині роздавали в 90-х після вибуху на ЧАЕС. Тоді, продовжує, тут було болото, а води, каже, йому було по груди. Я взяв це болото і сам робив все. Ну і не тільки я, люди купали траншеї, в кожного своя копанка, щоб понизити уровень води. Сусідня ділянка, говорить Анатолій, була найбільш затоплена, тому люди від неї відмовилися. Камиші вода, такі, як зараз, тільки з водою. Піти відказалися, бо мокро, та й все. У 2018 році, коли затверджували план зонування території Старого Кривина, ділянці надали статус рекреаційної, каже Ганна Тонка. Ми маємо керуватися тою документацією на сьогоднішній день, яку ми маємо чинно. На комісії було пояснено, і чому проєкт рішення виноситься на відмову. Андрій Ніколаєв, учасник бойових дій у 2017, 2018 і 2019 роках, розказує, звернувся в міську раду про виділення йому саме цих 15 сотих. Я хочу саме цей шматок, він дуже зручно розташований відносно міста. За цю ділянку я готовий боротися. Його теща Лариса Поснікова показує переписку свою та зятя з міською радою. Я ходила в міську раду неодноразово. Виїзна комісія тут була, депутати приїжджали 10 листопада, а 11 листопада було засідання комісії, на якому повідомили нас, що цей участок нам не дадуть, бо це рекреаційна зона. Юристка Хмельницького центру з надання безоплатної правової допомоги Оля Глазунова пояснює. Земельним кодексом передбачено надання власність земельних ділянок рекреаційного призначення, але це не передбачає ведення сільського господарства. Вони призначені для зелених зон, зон відпочинку, щоб будувати спортивні табори, дома відпочинку. Ніколаєв каже, не планує відкривати на 15 сотках ні спортивного табору, ні будинку відпочинку. Хочуть лише з дружиною, двома дітьми і батьками мати свою екологічно чисту городину для здоров'я і економії сімейного бюджету. А що ділянка ніколи не оброблялася, його, каже, не лякає. 23 роки прослуживши в армії, я роботи не боюся. Юристка Ольга Глазунова говорить, якщо в Нетішинській міській раді вирішать змінити цільове призначення землі, ділянку Р3 можна буде отримати. Тепер, згідно з внесеними змінами, це робиться рішенням відповідної територіальної громади, тобто органу місцевого самоврядування. В ітозі це має затверджуватися сесією. Ганна Тонка продовжує. Коли буде розроблятися цей генеральний план, тоді будуть прийматися зауваження, пропозиції від громадськості, чи можна цю земельну ділянку вивести із зони Р3 і перевести в зону, наприклад, СВ, де передбачено ведення особисто селянського господарства. За її словами, план зонування, вірогідно, переглядатиметься в наступному році. Та додає, вільних земель в межах населених пунктів громади немає. Із 300 атовців, до прикладу, 118 своїх наділів не отримали. Стосовно земель за межами Нетішина та двох сіл громади, то з їх призначенням ще питання не вирішене. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.